Здавалося б, і сніг, і дощ, та останні півтори доби стали досить багатими на пожежі в Запоріжжі. Що і де тільки не горіло. І житлові, і нежитлові приміщення, і навіть електроцінник біля автозаправки. А все через короткі замикання. 10 січня о 8:10 надійшов виклик на вулицю Михайла Гончаренка. У триповерховому будинку на останньому поверсі у кімнаті квартири горіли домашні речі на загальній площі 10 квадратних метрів. Під час виникнення займання в кімнаті знаходилося двоє дітей 2 і 4 років. Сусіди відчули запах диму, негайно вивели дітей на свіже повітря та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Після огляду лікарів з'ясувалося, що в госпіталізації немає потреби. Оскільки приміщення, планування приміщень коридорного типу, виникло сильне задимлення на приміщенні, де була пожежа, в сусідніх приміщеннях. О 8:30 рятувальника локалізували загорання, а о 9:05 повністю ліквідували. Причина пожежі встановлюється. За фактом подій відповідними органами ведуться слідства. Від ГУ ДСН Запорізької області залучалось 7 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Також за попередніми даними було з'ясовано, що займання виникло в одній з кімнат внаслідок несправності електрообладнання, саме телевізора. Не встигли загасити в одному місці, як спалахнуло в іншому. Вже о 10:05 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у підвалі магазину на вулиці Павлокічкаській. Там горіла електрощитова та меблі на загальній площі 6 квадратних метрів. О 10:20 ми локалізували загоряння і о 10:52 повністю ліквідували. Від ГУ ДСНС залучалось 5 одиниць техніки та 17 чоловік особового складу. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. А вже сьогодні зранку на вулиці Шкільна загорівся щит із цінами біля автозаправної станції. Ймовірно, через коротке замикання електропроводки. Для повної ліквідації пожежі 5 рятувальникам з моменту виклику знадобилося 23 хвилини.